же видели. Кирило Олександрович народився в Житомирі, закінчив загальноосвітню школу номер 7, пізніше закінчив професійно-технічне училище номер 6. Далі продовжив службу, строкову службу в Збройних силах України, після закінчення якої він працював на місцевому підприємстві. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України. Прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син. Він був дуже спокійний, відданий роботі. Від нього ніколи не можна було почути ні крику, ні матюка. Він завжди відповідальний. В будь-який момент, коли йому не зателефонуєш, вийти на ту чи іншу, замінити працівника, які в нього не були плани, він завжди погоджував. Так, звісно, я буду. Він дуже хороший був людиною, дуже хороший. Пам'ятаємо про його подвиг, бо доки не пам'ятаємо про наших героїв, доки вони живуть в наших серцях. Він спочатку, буквально з перших днів війни, влився в лави територіальної оборони, місцевої територіальної оборони. Уже пізніше, під час формування нових військових підрозділів, він був зарахований до складу одного із підрозділів спеціального призначення і вже безпосередньо брав участь у бойових діях на півдні нашої країни. Близькі, мої побратими, я висловлюю слова щирого співчуття. Це був мужній хлопець. Він став з самих перших днів не по повістці, а добровольцем. Він пішов добровольно захищати нашу землю і віддав за неї життя. Там був бій. Був бій. І що сталося, то сталося. Всі знали, що ми йдемо. Це може бути дорога в одну сторону, якби. Від цього ніхто не застрахований. Це війна. І віримо, що перемога буде за нами.